Фестиваль «Профспілка має таланти» – чудова нагода продемонструвати свої вміння у різних видах творчості – співах, танцях, декламуванні гуморесок та декоративно-прикладній творчості. Сьогодні ж у межах фестивалю відбувся другий етап – різдвяні візерунки, на якому діти членів профспілки виготовляли новорічну листівку. Нас приймають участь діти з 4 і до 14 років в конкурсі. Сьогодні діти з 4 до 10 років працюють в першу і другу зміну, а завтра працюють діти 10 і до 14 років. Завдання кожний отримує по віковій категорії. Діти поринули у творчість, малювали, вирізали, приклеювали. Кожен намагався створити неповторну, найкращу новорічну листівку. Я приймаю перший раз конкурс, мені дуже цікаво. Я дуже хочу спробувати зробити гарну відкритку і хочу перемогти. Вже другий поспіль займаю ці змагання, і на прошлому ми малювали. Я намалював хатинки та Святого Миколая, на цих змаганнях я роблю відкритку для Святого Миколая. Підбиватимуть підсумки з урахуванням вікової категорії. Нагороджуватимуть переможців на День Святого Миколая. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.